На місце знову таки прибула карета екстреної медицини. Її доставили зараз на дослідження в першу міську лікарню. За попередньою інформацією, знову ж таки, лікарів загрози життю немає, але є ознаки тілесних ушкоджень. Зараз поліція проводить повну перевірку обставин події. Якщо будуть виявлені факти кримінального правопорушення, це залежить в тому числі і від висновків лікарів, відповідно, це підпадає під кримінальну відповідальність.